Віка, третьокласниця, навчається у Галаганівській гімназії. Розповідає, кожного разу, як тільки чують сирену, спускаються в укриття. Збираємося в шеренгу, йдемо швидким ходом, не толкаємося і спокійно спускаємося до укриття. Укриття школи підтопило після підриву російськими військами дамби Каховської ГЕС. Відновити сховище допомогли волонтери, розповідає директорка Галаганівської гімназії Галина Коломоїць. Облаштування укриття, обладнання було надано ними, і пледи там, і дуйки, і предмети там для початкових класів, мебель. Координатор проєкту «Ліквідація наслідків повені» у Херсонській та Миколаївській областях Василь Лупинос розповідає, укриття складається з двох кімнат площею по 75 квадратних метрів, які можуть вмістити до 200 людей. Тут повністю була проложена нова електрика, тобто її тут не було, залиті поли, демонтовані стіни, стеля. Ну, чистові роботи, в принципі, всі. Бюджет вийшов десь 800 тисяч гривень. Також волонтери Всеукраїнського міжнародного руху «Let's do it Ukraine» в рамках проєкту «Ліквідація наслідків повені» у Херсонській та Миколаївській областях відремонтували і облаштували укриття та спортивну залу у Павлівській гімназії. Навчальний процес у змішаному форматі розпочнуть після закінчення ремонтних робіт, каже директорка Тетяна Рудницька. Плануємо з 4 листопада відновити змішаний формат. Крім того, в рамках гуманітарного проєкту «Ліквідація наслідків повені» у Херсонській та Миколаївській областях волонтери передали навчальним закладам проєктори, очищувачі для повітря та осушувачі, розповідає лідерка руху «Let's do it Ukraine» Юлія Мархель. Ліквідація наслідків повені – це не тільки після місяць після повені, це і під час сезону дощів річка підіймається, ґрунтові води підіймаються, і знову сховище буде мокро, знову може піти пліснява, тому якби буде працювати осушувач постійно, який показує і температуру, і рівень вологості в повітрі. Загалом на ремонтні роботи та закупівлю необхідного обладнання для двох шкіл було витрачено 2 мільйони 400 тисяч гривень, розповіла Юлія Мархель. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.